партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 27 вересня – Всесвітній день туризму. Це свято відзначають щороку, аби пропагувати туризм і розвивати зв'язки між народами різних країн. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі? І на Тернопільщині слухаємо тернополян. Привіт, мене звати Марта, і я розповім погоду на 27 вересня на Тернопільщині. Буде хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликі дощі та місцями пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Вдень без опадів. Температура повітря вночі 27 градусів тепла. Вдень 9-14 градусів тепла. Привіт! Мене звати Олексій, і зараз я розповім погоду на 27 вересня по місті Тернопіль. Завтра буде хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Вдень без опадів. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла. Вдень 10-12 градусів тепла. У народному календарі 27 вересня – Воздвиження. У цей час помічали перші заморозки і говорили, що Воздвиження тепло зрушує, а холод насуває. Я ж бажаю усім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.